Через всесвітню пандемію COVID-19 за 2020 рік бюджет Одеської області втратив 1 мільярд гривень. Саме таку невтішну цифру озвучили у обласній адміністрації. Чиновники кажуть, причин цьому багато, але найголовніших збитків принесли туристична, агропромислова та будівельна сфери. Вирішувати проблему планують за рахунок тотального виведення бізнесу з тіні, завдяки чому значно підвищаться податкові надходження. Причому, виходячи з підрахунків, заробітна плата в Одеській області нижча, ніж середня по Україні. Одеська область по середній заробітній платі відстає від середньоукраїнського показника на 2000 гривень. Але турбує і дуже турбує ситуація в будівництві, враховуючи те, що ми 14% обсягу будівельних робіт по Україні виконуємо, а заробітна плата майже на 4 тисячі менше, ніж в середньому по Україні. Окрім збитків, які принесла пандемія, також значно погіршилася ситуація і у аграріїв. Так, через минулорічну посуху підприємці втратили врожаю на суму близько 6,5 мільярдів гривень, через що підприємствам стало вигідніше просто вирощувати пшеницю та технічні культури, а потім продавати їх, замість переробки зерна та продажу готової продукції. До того ж, більшість земель відведені в довгострокову оренду за копійки. Деякі угоди укладені всього під 3%, хоча рекомендація Кабінету міністрів мінімум 8%. І надходження до місцевих бюджетів або рахувати з 3% 19,5, або рахувати з 8%. Так вони говорять, це дві великі різниці. А ось ситуація із киснем в регіоні наразі контрольована, кажуть чиновники. Все завдяки тому, що Одеський припортовий завод виробляє його у достатній кількості. Однак транспортуванням кисню займається приватна фірма, через що доставляти його в область досить коштовно. Вирішити проблему може спецтранспорт, на придбання якого коштів в обласному бюджеті немає. Тому єдине, що пропонують чиновники – купити таку автівку припортовому заводу за власний кошт. Перевезення – це треба спеціальна машина. Є тільки у однієї компанії ліцензований автомобіль. До речі, 1 квітня ліцензія закінчується, треба продовжувати цю ліцензію. Кріоген-сервіс, який має розвиток. Але це бізнес, приватний бізнес. А тут справа державна і треба на державному рівні вирішувати це питання. Також цього року оновлять і карту Одещини. Національне космічне агентство за допомогою знімків з супутників складе оновлений план області. Бо за підрахунками експертів, близько 25% землі Одеської області просто нікому не належить та не приносять кошти в бюджет області. Богдан Сівко, Микита Каракой, телеканал «Медіаінформ».